А от учасниці, яка вийде на нашу сцену наступною, минулого тижня без діла не бачив ніхто. І вдень і вночі, де не зустрінеш Катю, вона постійно наспівує. Жінка, яка знає ціну найменшої помилки, і щоб не сталося, ніколи не припиняє мріяти. Катерина Соколенко! Где-то 15 минут до начала передачи, у меня вообще истерика, ходи плачу. И после первого выступления телефон взрывается. Что это было? Как это так? Да ты что, я подвела сколько людей. Она даже в столовой пекарная женщина, да. Сам одну котлетку не дай. И, каже, не дай Бог, лука заспеваешь. Все. Ты выправилась, я тебе кажу так. Колхозниця. Ну що? А я гордюсь. Горжусь я тим, що я колхозниця. Я можу взяти шуруп і вкрутити, а не чекати півдня мастера визвань, да? Мене навчила життя всьому. За що вона не візьметься, вона все зробить. У неї золоті руки. Ось так. Можна ж не одне брати. Утром встав, первым делом шо? Так, свиньи. Пішов туда. Потом те. Вот она без конца, она ходит, двигается и поет. И хочется что-то новое ей спеть. Вот это она и поехала на таланты «Моя Украина». Я даже не так, как для себя, хочу будущее дитині своей. Щоб вона вилізла від тіля, не сиділа там, як мама, як Ілля Муромець, пам'ятаєш, 35 років. Мені не треба багато. Щоб батя мій спокійно лежав, коли в нього болить спина. Щоб мати моя перестала гнити в сарай. Я сильна, я змогу, а от вона... Я гляну на її, руки порепані. Так що будемо рвати Київ. Сижу в опустевшем сквере, слеза по щеке течет. Уже если тебе не верить, кому же тогда еще? Уже если тебя не видеть, кого же тогда прощать? Неверностью не обидеть, смогу ли себе солгать? Померещилась, не разрыв у нас, а так, просто трещина. Не была с тобой эта женщина. Померещилась, луны раскололась в блюдце. Вернуться, проверить.
сижу в опустевшем сквере. Слез собачьи дрожит. Уж если тебе не верить, зачем же тогда мне жить? Катю, знаєш, зараз важко дібрати слова. Мені здається, що ти співала із навсті ж відкритою душею. Але не можу не сказати, тобі надзвичайно пасує ця сцена. Дякую. Ти надзвичайно гарна. Дякую. Дякую. Можу тільки уявити, який гамір зараз у твоїй рідній Федорівці. І корови не дойні, і свині не годовані. Подохли. Всі біля екранів. Можеш передати привіт, як у селі. Я вас усіх люблю, я не тільки свою Федоровку люблю, я всіх люблю. Всіх люблю, хто мене бачить і чує. Всіх люблю. В общем, і спасибо журі за даний мені шанс. Я думаю, я оправдала довір'я і буду бить, давити, і все, і вперед. І буду радувати вас своїми піснями. Спасибо вам. А ти слово дали. Чули? Зараз і дізнаємось. Катю, Слава. Надіюсь, біть і давіть не нас. Це дивлячись, що ви говорите, да? Естественно. Ну, ми, мабуть, будемо говорити тільки хороше, тому що дійсно Катя сильна. І я б навіть сказала більше, Катя все-таки змогла достать до глибини моєї душі. Хоча, несмотря на те, що сьогодні ти виконала пісню, в общем-то, в тому репертуарі, який обычно мимо мене проходить, але сьогодні не той случай. В саме серце. Это потрясающе. Умница, я поздравляю тебя. Ты прекрасно выглядишь на этой сцене. Действительно, Оксаночка абсолютно права. И после того, как я посмотрела сюжет, в котором ты одна, а здесь на сцене перед нами ты другая, я вдруг тоже поняла, что гордюсь. Влад, а ты пишаешься Катю? Кать, ну, обещала порвать Киев. И порвала. Вот так. Дякую, Влада, я. Кать, ну, настолько искренне и смысл понятен, удалось донести, и вокально приятно было. И слова, в конце концов, не забыла, понимаешь? Игорю не стыдно за это выступление будет. Мне кажется, сегодня твой день. Спасибо тебе. Спасибо вам большое. Спасибо. Игорю, ты ж розумеешь, чьей оцінки Катя чекает с наибольшим хвилюванням. Сподіваюсь, вітатися в коридорах ты з нею все ж таки будеш. Ну, Катя... Я тобі скажу так, що той, хто не знає, звідки беруться яйця і як росте хліб, той прибулець на цій планеті. Тому я за тебе в цьому сенсі. А щодо виступу, ну це мені помірішилось на кастингу, що в тебе може бути щось не так. Слава Богу, помірішилось, тому що от ти зараз виступила і що я тобі хочу сказати? Ти яскравий представник таланту з народу. Я коли таких людей бачу, для мене це як ковток свіжого повітря, я підзаряджаю батарейки надовго і просто радію, що я взагалі займаюся такою роботою, якою зараз займаюся. І поки в наших селах і містах співають так, як ти, ми будемо себе вважати найкращою, найспівочішою нацією в світі. Спасибі, Катя, сьогодні все вийшло. Дякую вам. Дякую. Дякую. Як би не хотілося, але ні Ігор, ні Слава, ні Влад, ні я... Вплинути на Катіну долю більше не в змозі. Відтепер все виключно у ваших руках. Тож, якщо ви хочете побачити і почути цю щиру жінку, іще раз телефонуйте 0900 102 002 або надсилайте смс із кодом 02 на номер 7766. Ваші голоси будуть зараховуватися тільки після виступу всіх учасників, тож пильнуйте оголошення про початок голосування. Катю, хотілося б тобі сказати, найстрашніше позаду, але ми ж всі розуміємо, це тільки початок. Тепер треба дочекатися, що скаже наш головний суддя, глядачі. Тож, набирайся терпіння, я з тобою. А це була Катерина Соколенко! Катерина Соколенко!